Щоб купувати екологічно чисту продукцію, її потрібно продукувати. Та аби заохотити мешканців займатися власною екологічною справою, франківські урядники вирішили допомогти гривнею фермерам та аграріям. Депутати на черговій сесії Івано-Франківської міської ради проголосували за прийняття програми розвитку сільського господарства громади. Це, вважає міський голова, у нинішніх умовах важливий крок. Все менше і менше коров, все менше займаються ягідництвом людей, і тому треба стимулювати. Тому прийняли рішення, будемо давати кошти. В кого буде більше 3 коров, зможе отримати компенсацію з міського бюджету. Хто займається парниками і відповідно вирощуванням, теж зможе отримати кошти. Хто поливні системи має, крапельні системи, тому що вони дороговартісні, теж буде отримувати певну компенсацію з міського бюджету з 2022 року, з 1 січня. Ну і також ті, хто займаються вирощуванням городини, теж вони будуть отримувати певну компенсацію в промислових розмірах. Отримувати компенсації з міського бюджету зможуть ті, хто розводить велику рогату худобу, займається садівництвом плодово-ягідних культур чи бджільництвом. Починаємо для початку з 5 заходів. Це є відшкодування до 50%, але на суму не більше, ніж 100 тисяч гривень суб'єктів господарювання особистим селянським господарством вартості приданої племінного господарства великої рогатої худоби. Так само часткове відшкодування до 50%, але на суму не більше, ніж 200 тисяч гривень суб'єктам господарювання придбання посівного матеріалу, це є відповідно малина, лохіна, інша продукція. Так само часткове відшкодування власникам бджолосімей до 50% понесених витрат внаслідок проведення досліджень при випадках підтвердження фактів отруєння бджіл. Це в частині придбання посівного матеріалу. Івано-Франків зріс. До громади додалося ще 18 сіл. Це великі території, трудові ресурси, сприятливий клімат та вигідне географічне розташування, бо близько до кордону з ЄС. Тому розвивати тут аграрний сектор особливо на часі. Франків став уже і сільськогосподарським краєм, тому що 18 сіл. І дуже прикро, коли у нас по селах по одній, по дві корови залишилося. Ну, я вважаю, що сьогодні ми всі хочемо мати і молоко, і хочемо мати і м'ясо, і хочемо мати якісну, екологічно чисту продукцію. Скільки виділять коштів на програму, депутати повинні закласти у бюджеті на наступний рік. А от порядок подання документів на отримання компенсації буде затверджено на засіданні виконавчого комітету.